Понад 70 мішків сміття зібрали в районі Тяжилова. До прибирання долучилися працівники муніципальної варти та 30 хлопців і дівчат з профтехучилища переробної промисловості. Лад наводили у парку біля західного автовокзалу та на стадіоні «Інтеграл». Акції з прибирання території у Вінницькій громаді триватимуть до 13 квітня. Чепурити парки та сквери будуть працівники Вінницького муніципалітету, представники релігійних та громадських організацій, а також студенти.